Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Куцовська. Тернопільський міськрайонний суд закрив провадження за статтею 44 з позначкою 3 «Порушення правил карантину», яке було відкрите на тернополянина Володимира Букатку. 6 квітня його затримали поліцейські за те, що він був без маски, чинив опір правоохоронцям і був в стані алкогольного сп'яніння. Також суд скасував постанову патрульних щодо Володимира Букатки про адмінпорушення за частиною 1 статті 178 «Перебування в нетверезому стані в громадському місті». Окрім цього, суд ухвалив, що Володимир Букатка має сплатити 170 гривень штрафу за злісну непокору поліцейським за статтею 185 Кодексу України про адмінправопорушення. Про це сьогодні повідомила суддя-спікер Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька. На засідання нашу знімальну групу не впустили через обмеження в умовах карантину. Більше розповість Ірина Терлюк. Суддя-спікер Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька розповіла, чому обвинувачення щодо порушення Володимиром Букаткою правил карантину суд не підтвердив. Суд прийшов до висновку про те, що перебування на прибудинковій території без ознак дитячого майданчика, воно там не було облаштоване, не є громадським місцем. Також Анна Мостецька розповіла, на якій підставі суд схвалив обвинувачення щодо Володимира Букатки у злісній непокорі правоохоронцям. Обвинувачення, яке пред'являло по злісненню непокори працівникам поліції, знайшла своє підтвердження, оскільки, як бачається із матеріалів справи, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, дійсно був без засобів індивідуального захисту. Він не пред'явив документ, який посвідчує його особу, у зв'язку з чим працівниками патрульної поліції, відповідно до вимог закону України про національну поліцію, було запропоновано йому пройти у відділок для встановлення його особи. Він відмовився від цього, у зв'язку з цим були застосовані спецзасоби і його було примусово доставлено. Володимир Букатка каже, задоволений рішенням Тернопільського міськрайонного суду, який відхилив обвинувачення у недотриманні правил карантину та перебуванні у стані алкогольного сп'яніння в громадському місті. А щодо підтвердження обвинувачення у злісній непокорі правоохоронцям, Володимир Букатка оскаржуватиме його в апеляційному суді. Це він зможе зробити, як тільки йому нададуть копію рішення суду. Я буду оскаржувати це рішення, тому що як може бути злісна непокора закону вимога поліцейським, при тому, що тобто не було порушення ніякого. Тобто, тому я хочу скасувати цю 185 статтю, оскільки вона не ґрунтується на якомусь порушенні. Я зайшов в канцелярію, написав заяву, щоб мені надали рішення суду, сказали про те в 4-10 числа. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Більше про цю справу дивіться о 19-й годині. 36-річного жителя Бучача можуть оштрафувати за те, що він не дотримався обсервації. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, сьогодні вранці лікарі Тернопільської міської лікарні номер 3 виявили, що чоловік залишив лікарню, в якій мав перебувати до завтра. Чоловік 14 квітня повернувся з Угорщини та його, згідно з постановою Кабміну, відправили на обсервацію до лікарні. Поліцейські внесли цей факт до журналу єдиного обліку правопорушень за статтею 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил карантину. Вона передбачає штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Головний лікар 3-ї міської лікарні Юрій Лазарчук телефоном розповів нашим кореспондентам, що чоловік не втікав з обсервації. Перед тим, як покинути лікарню, він повідомив медичних працівників. Він просто самовільно покинув приміщення обсервації, в нас не тюрма, кожен може вирішувати свої питання так, як хоче. Він сказав, що він іде, ми йому попередили, що ми повідомимо в поліцію. Він сказав, що добре, він розуміє, що ми повідомимо в поліцію. І пішов. На сьогодні на обсервації в обласному центрі перебувають 20 осіб. У 80 людей на Тернопільщині виявили коронавірус за вихідні. Про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За добу захворювання підтвердили у 5 людей. Дещо зменшився показник захворюваності на 100 тисяч, він складає 38,7. Пам'ятаєте, що він у нас сягав 40 і вище. Динаміка найбільше велика і значна – це по Кременцю, як ви чули, додавалося 30 випадків. В Кременецькому районі всього 110, з них по Почаєву, взагалі по Почаївській ОТГ
78 випадків. Із 70 випадків по Почаївській ОТГ 27 медичні працівники. Під підозрою, тобто не спростовані, але й не підтверджені, лишається 16 осіб. Загалом в області виявили 612 випадків коронавірусу, розповів Володимир Паничев. Із хворих – 583 дорослих та 39 дітей. 70 жителів Тернопільщини вже одужали, 10 осіб померли. За ці вихідні в області від коронавірусу померли троє осіб, повідомив Володимир Паничев. Це жителька Чернівецької області, яку лікували в Заліщицькій лікарні, жителька Почаєва та жителька Заліщицького району. Зареєстрований випадок смерті в місті Почаєв. Це людина віком 76 років з відповідною патологією, яка відноситься до патології ризику. Одна жінка, мешканка Чернівецької області, 72 років, яка померла в Заліщицькій ЦРЛ. І одна жінка з Заліщицького району, мешканка, власне, Заліщицького району, віком 70 років. Вони були попередньо госпіталізовані. Стосовно померлої в Почаєві, в неї був попередній діагноз пневмонія. Вона знаходилася на стаж лікування 17 числа. Загалом лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 3629 осіб. Це люди, в яких підозрювали COVID-19, хто контактував із хворими на коронавірус та в кого було запалення легень. ПЛР-тести від швидких відрізняються тим, що їх роблять лабораторно та вони дають достовірну інформацію про наявність коронавірусу в організмі. Карантинну зону навколо Почаєва розширили. Два контрольно-пропускні пусти, які були на виїздах з міста, перемістили на межі з Радивилівським районом Львівської області та Дубенським районом Рівненської. Про це повідомив заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич. За його словами, таке рішення прийняли вчора на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Кременецькій райдержадміністрації, бо за вихідні в Почаєві виявили 18 випадків коронавірусу. Ми, зважаючи на критичний ріст захворюваності, вводячи певні заходи протидії поширенню епідемії коронавірусу, по-перше, вирішили максимально посилити заходи надзвичайної ситуації. А при позитивній динаміці протягом 5 днів ми звертаємося до керівництва там обласного чи до верхніх ешелонів влад щодо посилення дієвих карантинних заходів безпеки по відношенню до мешканців Кременецького району. Вчора рішенням комісії ми розширили, зважаючи на те, що навколо міста Почаєв є села, в яких теж іде ріст, ми переносимо принаймні два блокпости на межу областей. Нагадаю, обмеження руху транспорту на в'їзді та виїзді з Почаєва ввели 20 квітня. Поліцейські облаштували там 4 контрольно-пропускних пости. Заїжджаючи в місто чи виїжджаючи з нього, рекомендовано лише медикам, працівникам соціальних служб та людям, які забезпечують населений пункт продовольством і лікарськими засобами. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. І про ситуацію з коронавірусом в області. На сьогодні найбільше хворих у Монастирському районі – 175, у Кременецькому – 110, Шумському – 67, Бучицькому – 61, у місті Тернополі – 44, у Залічицькому районі – 38, Чортківському – 37, Козівському – 23, Борщівському – 12, Теребовлянському – 9, Збаразькому та Лановецькому – по 7 хворих, Тернопільському – 6, Гусятинському та Підгаєцькому – по 5, Бережанському, Зборівському та Підволочиському – по 2 хворих. В Україні за добу коронавірус підтвердили 392 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 9009 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 864 пацієнти одужали, померли 220 людей. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше їх у Чернівецькій області – 1375, далі йде місто Київ – 1220 хворих та Івано-Франківська область – 761. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 612 випадків. Найменше ж хворих у Луганській області – 29. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.